троє загиблих, ще 16 поранених. А крім того, потрощені будинки, магазини та автівки. Такі наслідки вечірньої атаки на Дніпро 15 липня. Тоді наші військові збили 4 із 6 ракет. Що бачили містяни того вечора і як вони оговтуються від наслідків руського міра, дивіться в нашому сюжеті. Ось так техніка вже потроху згрібає сміття. Посеред вулиці – вирва, а навпроти – розтрощений будівельний магазин. З іншого боку – житлові будинки. З вибитими шибками та дверима до своєї квартири нас проводить Мамет. Під час першого вибуху він був на балконі, каже, дивом вижив, хоч і трохи оглух. Смотрите, вот он передо мной буквально метр, как бы, он как бы мне сейчас по носу даст. Типа такой, я его видел. Я не успел делать, и получается, миг же упал же туда же, меня отсюда выбросил туда. Еще повреждал немножко царапин, это ерунда. И встал, я сам с собой говорю, я не понял. И второй раз, и третий раз. И потом я лег, полностью напал. Вот смотрите, здесь нету, там нету. Ось з тої сторони нету. Це не вибило, упала, от там вибилось. Свій зруйнований магазин оглядає і підприємець Максим. Каже, ще вчора був бізнесменом, а сьогодні підраховує не прибутки, а збитки, завдані руським міром. Дуже багато постраждало і товарних запасів, і обладнання, і не було людей. Хлопці, дівчата закінчили зміну у 8-й вечора. А вибух стався в 8:58. Нікого не було, слава Богу, всі живі, здорові. А от Олександр, хоч і не серед постраждалих, прийшов допомогти колезі по роботі. Проте, каже, і сам бачив, що там того вечора відбувалося. Тоді, розповідає, зі знайомими саме виходили з гаража. Ну, не громко хлопнуло, бачили, що облако ПВО. Ну, і потім ребята говорять, вон ракета полетіла. Я поки всматривався, воно вже прилетіло. Клуби огня от там було. І потім сюди прилетіло. По Дніпру 15 липня окупанти випустили 6 ракет. 4 з них збили наші ППО. Інші влучили у промислове підприємство та впали на вулиці поряд. Троє людей загинули, постраждали 16. У травмованих – осколкові поранення, струс мозку та рани очей. 9 громадян отримали амбулаторну допомогу і 6 громадян потребували госпіталізації. На дану хвилину двоє громадян знаходяться в лікарні швидкої допомоги, двоє у головному центрі, двоє в 16-й лікарні. Також був пошкоджений магістральний водогін. На місці працювали представники різних служб. Людей з понівечених будинків обіцяють переселити. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».